Дмитрий, вот скажи-ка мне, пожалуйста, ты же покупаешь продукты на неделю вперед? Конечно, я же украинец. Отлично, тогда ответь мне, пожалуйста, что главное вот в продуктах питания? Цена, качество, размер и всего побольше. Неправильно. Если бы это была программа «Что, где, когда», тогда счет 1-0. Потому что главное в продуктах – это свежесть. Да точно так же, как и в наших новостях. Дочекалися. Ніла Куніс народила дівчинку. Донька 31-річної Ніли та 36-річного Ештона Качера побачила світ у медичному центрі Седар-Сінай, що у Лос-Анджелесі. Нагадаємо, для обох акторів це перша дитина. Кімнату для доньки Ештон облаштував іще на початку тижня. У ній є все, про що вочевидь мріяв у дитинстві сам Качер. Роботи з зіркових війн, гігантський кінг-конг та жирафа, кілька гральних автоматів і навіть гірка труба. Співачка Оля Полякова взялася тролити російських зірок. Спочатку перепало Анастасії Волочковій. Тепер від чудернацького мікрофона співачки-журналістки та її дивацьких, але угідливих питань починають потрохи шарахатися. Насправді тут совершенно не готові ні к юмору, ні к тролінгу. Тут не пахана целина, тому дуже цікаво. Сором зіркових красунь чи її інтимні архіви зламали хакери, винним так просто не пройде. Щоправда, генії комп'ютерних зламів можуть не хвилюватись. Судитись адвокати Ріани, Хайден, Дженніфер Лоуренс та понад 10 постраждалих жінок будуть із корпорацією Google. Позов на 100 мільйонів доларів задовольнять у тому разі, коли вдасться довести неетичну поведінку інтернет-гіганта. Адже представники осоромлених селебритіс ще 4 тижні тому почали направляти до компанії повідомлення з проханням видалити знімки. А потім ще десятки разів, однак марно.